вони були і залишаються кращими. 10 років лідерства, невпинної діяльності і самовдосконалення в розвитку – це команда Українського центру кінезітерапії. Тут не просто лікують і реабілітують. Тих, хто стає пацієнтом центру, спеціалісти навчають жити по-новому, адаптувавши свій організм до певних фізичних навантажень. Через рух, а часто і всупереч болю, через сльози і розпач, але з повною довірою до лікаря, реабілітолога, починається етап відновлення кожного пацієнта. Інструктори-реабілітологи, масажисти, неврологи стають потужною командою, професійною підтримкою на етапі виходжування людей навіть з вкрай складними травмами, хворобами хребта і суглобів, больовими синдромами. Я потрапила сюди 3 роки назад з проблемами остеохондроз, 2 компресійних перелома. І важко було ходити. Постійно на обезболюваннях. Але коли я прийшла сюди, я зрозуміла, що мені тут допоможуть. І мої сподівання справдилися. Чудовий колектив, відношення до пацієнтів. Вони просто молодці. Вміють підтримати, вміють надихнути. І я розумію, що я правильно довірила своє здоров'я центру кінезітерапії. Направлена кінезіотерапія більшості на захворювання опорно-рухової системи. Це дегенеративно-дистрофічні захворювання хребта, так званий остеохондроз. Сюди входять наслідки – це є грижі, протрузії, спондильоз, нестабільність в різних відділах хребта. Ми займаємося реабілітацією компресійних переломів хребта, це спортивні травми, реабілітація після артроскопічної резекції менісків, пластика передньої хрестоподібної зв'язки, дитячий церебральний параліч, реабілітація, множинний склероз, хворі післяінсультні хворі, тобто інсульт головного мозку, інфаркти міокарду. Також реабілітацію ми застосовуємо із профілактичною метою. Коригуємо поставу, лікуємо різні ступені сколіотичних викривлень хребта, профілактика болю у спині, у вагітних, профілактика остеопорозу, реабілітація з приводу заміни великих суглобів. Щоб відмітити саме якість надання допомоги і ефект самий, необхідно, щоб пацієнт відвідував 3 рази на тиждень нас протягом 3 місяців. Цілісному відновленню слугують авторські методики лікаря Бубновського. Персоніфікований підхід до кожного пацієнта. Сучасні інновації в реабілітації – це спеціалізоване обладнання. Тренажери Українського центру кінезітерапії – винятково високого експертного класу. Брендових фірм-виробників та з гарантією високої безпеки для пацієнта. Фізичні навантаження ретельно контролює реабілітолог, як і якість і точність виконаних рухів. Знімає осьове навантаження із хребта, пропрацьовує глибоку мускулатуру, а також суглоби. В нашу роботу входить слідкування за пацієнтом. Завжди у нас пацієнти під наглядом знаходяться до заняття і після заняття. Також ми міряємо артеріальний тиск, слідкуємо за правильністю виконання вправ безпосередньо, за правильністю дихання, але ж це немаловажно, діафрагмальне дихання. Мені подобається моя робота, вона приносить людям здоров'я, море емоцій і радість. Кінезітерапія успішно долає спастику і усуває біль. Відбувається нормалізація процесів осьового розвантаження хребта. В більшості індивідуально розроблених комплексах вправ задіяні усі групи м'язів. Організм отримує прицільне навантаження на ту частину тіла, яку треба пропрацювати. Я прийшов в цей центр вже 1,5 роки назад, прийшов з проблемами поясниці. И практически регулярно, с небольшими перерывами, я посещаю этот центр. И могу сказать, что здесь, кроме бодрости, кроме того, что я достигаю снятия болей, я получаю еще и моральную такую поддержку. Здесь очень хорошая атмосфера, очень люди положительные. Персонал очень хороший, все ребята. Тут по технологии, что мы работаем практически каждый раз с другим реабилитологом, все очень добросовестно относятся.
Атмосфера уважного лікарського контролю і приємної співпраці з реабілітологом в подоланні недуги – це те, що відзначають пацієнти Українського центру кінезітерапії. Цей центр обирають цілі родини. Вік в процесі якісної швидкої реабілітації – не перешкода. Впервые пришла в этот центр в апреле, мае 2014 года. Вот. И у меня была серьезная проблема с коленкой. Третья степень артроза. И, в общем, мне была показана операция по замене сустава, эндопротезирование. Но я сумела решить эту проблему вот в этом центре. Хожу уже с 2017 года сюда. Чудовый. До каждого доходят. Розмовляють, допомагають. Успіх в подоланні хвороби – це командна робота Центру кінезітерапії. Покращення рухливості, загальної активації позитивної енергії, бадьорості, зняття болю й судом відзначають ті, хто обрав Український центр кінезітерапії. Апаратура, яка включає в себе магнітотерапію, електротерапію, сюди відноситься ампліпульс, електрофорез, міостимуляція, так і вакуумний масаж. Значить, при певних захворюваннях ми їх застосовуємо. Часто це дегенеративно-дистрофічні захворювання як і суглобів, так і хребта. Це сучасна апаратура, завдяки якій ми можемо надавати допомогу. Так, при різних етапах захворюваннях застосовуємо електротерапію, наприклад. Так, ми вибираємо програму, наприклад, певний діагноз, де гарно нам показується режим, час, відповідний діагноз, вибираємо програму, виставляємо режим, час, і пацієнт отримує відповідний режим, постійний, перемінний тип току, тобто електрофорез, ампліпульс. Важливим напрямком цілісної реабілітації є фізіотерапія. Її переваги неоціненні. Один із золотих стандартів в глибокому відновленні м'язів і суглобів є магнітотерапія. Вона фахівцями центру кінезітерапії застосовується задля активації лімфотоку, зменшення набряків запальних процесів, усування хроніки болю. Простий і комфортний в використанні соляної, де людина може повністю лягти у нього, так він захвачує досить великий об'єм певної ділянки тіла, і силове магнітне поле проникає на досить великі шари, де сприяє регенерацію, да, покращує мікроциркуляцію, зменшує больові відчуття, дуже добре їх полюбляють суглоби в магнітотерапії. В поєднанні з ультразвуком дуже. Окрема царина лікування і релаксу – це комплексна програма масажу. Фахівці-масажисти Українського центру кінезітерапії володіють кращими техніками і вміють привести в рух та змусити працювати навіть ті м'язи, які перебувають в стадії хроніки. Рух – це життя і здоров'я. Це гасло команди спеціалістів Українського центру кінезітерапії. Тисячі успішно пролікованих пацієнтів, одужання тих важкохворих, кого привели в центр кінезітерапії з надією на зцілення. Це спільна високофахова робота лікарів та реабілітологів. Бо радість перемоги над недугом тут розділяють навпіл. Бо довіра людей, їх вдячність і відновлення здоров'я мотивують команду Українського центру кінезітерапії бути стабільно кращими в усі роки.